2022 рік, то кількість була в 5-6 разів менша, ніж на даний час. Для розуміння, за січень 2024 року у нас близько 583 звернень по всій області на суму збитків близько 8 мільйонів 140 тисяч гривень. Із найбільш таких типових шахрайських схем – це кодові назви їх фішинг, недоставка товару, дзвінки з банку, надання допомоги, точніше не надання її. Якщо ми кажемо про фішинг, то очевидно, що люди мають різні посилання, з якими приходять дуже багато осіб, які мають в відкритих чатах посилання в їхніх чатах там, груп робочих, їхніх під'їздів і тому подібне, приходять за посиланнями петицій, приходять за посиланнями якоїсь допомоги до інших соціальних мереж. І таким чином шахраї отримують доступ до їхніх акаунтів, з яких вже безпосередньо просять допомоги фінансової, одноразової від їхніх родичів, близьких, друзів. Як оберегтися? Проблема дуже така кричуща. Завжди є простий вихід. Для того, щоб перевірити, чи людина дійсно потребує фінансової допомоги, необхідно просто звернутися, зателефонувати до цієї особи, поспілкуватися з нею, підтвердити особисто, не лише через соціальні мережі. Якщо ми кажемо про банки і банківські картки, то там завжди, майже завжди є прізвище ім'я по батька. Якщо прізвище ім'я по батька не співпадає з особою, яка безпосередньо просить фінансову допомогу, то очевидно, скоріш за все, ця особа не є тою, за кого себе видає. Недоставка товару. Недоставка товару кожен з вас, кожен з наших громадян замовляє в мережі інтернет якийсь товар, там, умовно кажучи, від простих побутових речей до якихось складних і дороговартісних товарів. Для прикладу, амуніція, військова амуніція, якісь товари для виживання на прифронтових територіях, автомобілі і тому подібне. Якщо ми кажемо про маленькі предмети, то, очевидно, найкращим варіантом це буде предоплата, відмовитися від неї взагалі і скористатися післяплатою різних поштових сервісів. Тобто, якщо ми кажемо там, про Нову пошту, Укрпошту, платити постфактум після того, як ви побачили товар і перевірили на те, чи дійсно він той, який ви замовляли. Якщо ми кажемо про великі товари, умовно кажучи, коли замовляють автомобіль, завжди перевіряйте номера телефонів, з якими ви телефонуєте. Зазвичай в різних сервісах, таких як HeadContact, навіть якщо пошукати в Google і в інших пошукових сервісах, можна знайти відповідну інформацію, що даний номер є шахрайським або має підвищену шахрайсь, підвищену, так мовити, треба звернути увагу до того, що він має якісь шахрайські дії. Дзвінки з банку. Дзвінки з банку – це шахрайство на основі того, що якась особа телефонує, присилається представником банку і намагається допомогти для оновлення інформації або сказати, повідомляє, що відбуваються якісь шахрайські дії. Якщо ми кажемо про прості, більш такі найпоширеніші сервіси, для прикладу, Приватбанку, вони зазвичай телефонують і просять підтвердити або не підтвердити операцію. В нашому випадку найкращим випадком це буде в Приватбанку відмовитися, відбитися від телефонного дзвінка і позвонити на гарячу лінію самостійно. Не те, що вам хтось зателефонував, а ви самостійно дзвоните на гарячу лінію підтримки. Що ми кажемо про інші банківські установи? У всіх банківських установах є сповіщення, тобто відбувається прив'язка до вашого соціального аккаунту або SMS, і вам постійно приходять сповіщення про те, що з вашого безпосереднього рахунку відбуваються якісь дії. Якщо ми кажемо про те, що в даному SMS може бути написано «не повідомляйте», то якщо так дійсно відбулося і ви нічого не робили, то не варто самостійно повідомляти цю інформацію тим особам, які вам телефонують. Умовно кажучи, для того, щоб отримати якусь інформацію
від тих чи інших осіб або оновити дані в банку, необхідно самостійно їм зателефонувати або прийти в відповідну банківську установу.